Радикальна партія. Шановні колеги, звідки беруться бездомні, хто з вас знає? Бездомні не з повітря падають і не з Марсу прилітають. Це наші громадяни України, які внаслідок зубожіння, внаслідок того, що в них немає де працювати, за що утримувати своє житло, себе, вони перетворилися в статус бездомних. Багато із цих людей, які сьогодні бездомні, вони втратили житло, тому що вони пенсіонери. У них забрали це житло через різні шахрайські схеми. Їх не захистили ні правоохоронців, ні судова система. У них немає можливості працювати і заробляти. І тому, коли ви хочете побачити, що таке бездомні, ви б за прикладом команди Радикальної партії, яка на Різдвяні, на новорічні свята годувала бездомних по всій країні, хто з вас прогодував цих людей? Хто з вас із свого столу новорічно-різдвяного, який ломився від наїдок, напливок і закусок, хто з вас хоч кусок хліба взяв і відніс бездомному на вокзалі, у підворотні, біля отієї мусорки, де вони риються, колишні вчителі, колишні лікарі, ходить в обдертій шубі, який 40 років, яку колись достойна людина носила, сьогодні він ходить, риється по мусорках. І тому, коли ви тут розглядаєте законопроект, проекти морочите людям голову. Вам треба один законопроект, щоб ці бездомні голосували за владу. От яка мета того законопроекту, який ви розглядаєте. А насправді ваша політика компрадорська вашої нинішньої влади і парламентської більшості приводить до того, що скоро вся Україна бездомними стане. Вся Україна. Тому що ви позбавляєте в людей роботу, зарплату, ви хочете перетворити Україну на бананову республіку, на сировинну колонію. І ви хочете проти нашої політики, яка для українців дає роботу. Да я вас як танк переїду. Кожного, хто хоче в українців забрати роботу, зарплату і можливість жити у своїй рідній країні достойно. І тому єдина можливість подолання проблеми безробіття – це працевлаштування. Захистіть людей, дайте їм нормальні тарифи, дайте їм зарплату, дайте їм нормальні пенсії, щоб вони не побирали. І тоді в країні не буде бездомних. Окрема категорія бездомних – це діти. Коли дитина закінчує інтернат, вона нікому не треба. Вона кинута на призволяще. Я виховувався 5 років в дитячому будинку при Луцькому і з 1 по 11 клас в інтернатах. Я краще всіх вас знаю, що таке діти-сироти і дитдомівські діти. Чи допомагає сьогодні їм держава? Ні, не допомагає. Ці діти або йдуть на окружну, або в тюрму, або в бездомні. Замість того, щоб проводити державну підтримку фізичної культури, спорту, здоров'я нації, це все те, за що виступає Радикальна партія. І ви, паразити, хочете нас зупинити? Не вдасться! Ще раз закликаю всіх колег до поваги один до одного.